прошу дозволу виконати дії по синхронізації блока з енергомережею. Увага вулична! Виконуємо підприємство комплекс підключення енергоблока до енергосистеми України. Згідно інструкції. Так, професійно і злагоджено відремонтований енергоблок однієї з українських атомних електростанцій синхронізують із енергосистемою країни. Зараз 156, ви бачите, вже мегаватт, він навантажиться зараз до 300 мегаватт, потім йде з регламентною швидкістю протягом одної доби, він вийде на номінальну потужність 1000 мегаватт. Зараз завдання, яке стоїть перед нами взимку, потрібно, щоб всі блоки працювали. Влітку на менше виробництво через те, що більшість блоків перевантажується. Взимку вони всі працюють і на повному максимумі видають всю потужність, яку можливо. Потужностей одного такого енергоблоку вистачить, аби забезпечити електроенергію майже всю столицю за регламентом. Ремонтні роботи на енергогенеруючому об'єкті та заміну палива потрібно проводити раз на рік. І колектив АЕС впорався рекордно швидко. Це був найкоротший ремонт, який у нас взагалі був в цьому році, саме на цьому енергоблоці. І 49 діб ремонтувалося, планувалось також там 54 доби, а це 100 мільйонів кіловат-годин додатково. Враховуючи повномасштабне вторгнення, це завдання було непростим, та чи не найбільшою проблемою була залежність вітчизняних АЕС від російського ядерного палива. Проте українські атомні енергетики знайшли вихід, поступово замінюючи відпрацьовані елементи країни-агресорки на західні аналоги. Коли ми переходили на паливо Вестінгаус, саме Україна була перша, хто це зробив. І фактично паливо російське, вона на той період допускала те, щоб паливо Вестінгаус стояло разом з ним. І після того, коли росіяни побачили, що такий успішний перехід Росія зробила, вони випустили нову модифікацію цього палива, яка вже не сумісна з паливом Вестінгаус. Руслан Сміщук, Юрій Куцей, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.